Телеканал КРТ представляє. Введення звичайного стану в Україні не виключають координаційні раді з протидії коронавірусу. Це питання обговорили з президентом Володимиром Зеленським. За словами заступника голови офісу президента, секретаря координаційної ради Кирила Тимошенка, надзвичайний стан можуть запровадити, якщо не вдасться зупинити поширення коронавірусу діючими заходами. Тим часом українці в судах вимагають скасувати карантин. Окружний адмінсуд міста Києва отримав увага, уже 11 позовів тільки за 4 дні. Отож, ми почнемо обговорення власне. З юридичного аспекту, бо тому що е, весь час влада бравує введення надзвичайного стану, і ми бачимо, що і більшість європейських країн, е, я думаю, всі цивілізовані країни, мабуть, і в Мексі, вони вводили надзвичайний стан, а не якесь таке ефемерно надзвичайний ситуацію, згідно їхньої конституції, чи парламент проголосував, чи президентським указу. У нас так хитро, будь-яка надзвичайна ситуація. А дехто навіть каже, що не на надзвичайний стан, тому що треба тоді фінансово компенсувати всі збитки, якщо держава ущемлює конституційні і свободи громадян. Перше за все варто сказати, що і сам по собі карантин був введений з порушенням законодавства, тому що сама по собі процедура була порушена. Карантин має вводитися безпосередньо за поданням головного санітарного лікаря. На момент. Коли начебто прийшов цей коронавірус, головного санітарного лікаря в нас не було, тому що за посадою головний санітарний лікар очолює державну санітарно-підемологічну службу, яку у 2017 році ліквідував. Гройсман, ну в нього ще з базару очевидно була негативне відношення до санітарно-епідеміологічної служби. Але справда, вони а... в основному був, звели цю санітарну роботу державними під служба, тодішня санітари. Вони просто до дрібного хабарництва. Якщо ми говоримо про службу, чи ми говоримо про співробітників? Якщо ми говоримо про те, що в нас і ті що залишилися, багато служб, а ми бачимо. По останнім подіям, ти більше націлений на те, щоб заробляти кошти, а не для того, щоб Власне. виконувати функціонал. А так от, коли призначали Ляшка постановою уряду, Уряди Шмигаль було написано до внесення змін в законодавство призначити ляшка. Тобто навіть сам уряд визнав, що на той момент жодних законних підстав призначати державного... Просто державну... як заступник міністра Полтав, так його взяли, взяли, призначили. Потім він вніс подання. Але ж ми розуміємо, якщо першочергова процедура була порушена, то всі Тобто юридично, дії... все, що він підписаний, підписує як головний державний санітарний лікар України. Це все брехня, це незаконно, Ні, це не брехня. Це. Не відповідає його призначення, не відповідає, да. Це незаконно, тому що його призначення вважаю, не відповідає вимогам чинного законодавства. І я думаю, що серед інших ці аргументи будуть розглядатися під час я ще всіх цих позовів не бачив, які подали до суду, але в тому то і ситуація, що позови до суду подали, а от розглядати їх можуть лише, мабуть, після карантину, бо щоб не збиралося багато людей. Знаєте, подали That's позов проти проти ведення карантину, але розглядати його будуть після закінчення карантину. Не зрозуміло, що е, судді навряд чи е, будуть приймати рішення про незаконність ведення цього карантину, тому що якщо хто-небудь із суддів таке рішення прийме, воно набуде законної сили, то тоді дійсно, як ви сказали, багато хто з підприємців, хто зафіксував свої збитки, звернеться за компенсаціями. А щодо осіб, які вводили, якщо там будуть встановлені порушення закону, може стати питання про перевищення влади або своїх службових повноважень. Багато країн ви знаєте, що е, пан Джузепе, прем'єр-міністр е, е, Італії, теж оголосив в Австрії, пане ну, Сергію. Нас як так... це корелюється з тим, що в нас навпаки влада входить в смак і використовує важелі? Перепрошую, поліцейської держави. А в нас влада також допомагає людям. Дивіться. У нас дозволили працювати ломбардам замість того, щоб допомагати так, замість того, щоб допомагати українцям, їх фактично заганяють в боргову петлю. Виникає логічне питання. Наприклад, якби я був на місці президента, я би щонайменше заборонив або обмежив роботу колекторських компаній мінімум на рік, щоб не турбували мій народ. Далі якщо вони кажуть, що ми готові виділяти кошти, тому що ми вже знаємо, що кошти з фонду для боротьби з коронавірусом виділили. На якийсь фонд, який пропонує повилучати книжки з бібліотеки, масово їх спалити, на якісь незрозумілий фільми повиділяли. Буквально вчора засідання уряду вони взяли кошти. А тепер Приватбанк присилає державний банк. Ми виділили 30 мільйонів на боротьбу з коронавірусом. А скільки готовий пожертвувати? Ти ну, ми згадуємо по 5 гривень, ми скидували, а ми ще на лікарню майбутнього скидували, яку до цього часу Катерина Ющенко будує. Тобто, розумієте, замість того, щоб видати людям через державні банки, через Укрпошту залучити, видати людям безпроцентні позики, обмежити роботу цих всіх, навпаки, ломбарди, щоб люди не викидувалися з вікон, не з питлі. Але Сьогодні в нас вчора послаблення відбулося. Дивіться, дозволили заборонено працювати продуктовим ринком, але при цьому дозволили працювати будівельним магазинам. Ну, один у нас і не зачинявся будівельний магазин. Так, ну, я не роблю йому рекламу. Може, вони з вами домовили, що ви їх назву ні -ні -ні, назвали Ні, Ні, я поборений, я, я бо тому, що жіночка дзвонила власне в студію, казала, мій господарський, я продаю там лопати, граблі. Які... Але комусь дозволено. От розумієте? Тому, коли чехи, і ми зараз говоримо. Говоримо, от українці несвідомі, та наші люди набагато свідоміші за всіх, і українці самі кращі. Але коли Украї... Але вони ще розумніші на відміну від того, що нам намагаються розказати: подивіться, як одні сидять дома, як другі. А тепер скажіть, от було два включення? Чи був там вибірковий У нас, карантин? власне? Зараз теж є двадцять 20... телефон.